У відділі прикордонної служби тячі Мукачівського загону днями урочисто відкрили каплицю на честь пророка Іллі. Освятив каплицю новообраний єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Теодор Мацапула спільно з капеланами та святими отцями міста. Ми розуміємо, що сьогодні наші кордони захищаються кров'ю наших воїнів. І прикордонні війська, які боронять нашу країну, вони потребують не тільки якогось інструктажу військового, вони також мають і свої духовні потреби. Тому саме для таких духовних потреб і була побудована ця капличка, де наші прикордонники можуть заходити і не тільки уповати на власні фізичні сили, на розумові сили, інтелектуальні, але також і використовувати свої духовні сили для того, щоб оборонити нашу країну. Будівництво каплички на території військового містечка ініціював керівник відділу прикордонної служби тячів Тимофій Колтик. Разом з благодійниками та небайдужими громадянами всього за 4 місяці вдалося звести справжнє місце сили для охоронців кордону. Сьогоднішній день він дуже важливий для нашого підрозділу, для наших військовослужбовців, працівників, які проходять службу у зв'язку з тим, що ми вже відкрили один Божий храм на відділенні інспекторів прикордонної служби Солотвіну, а зараз от сьогодні відкрили капличку на відділі прикордонної служби Тячів, щоб кожен військовослужбовець даного підрозділу, працівник, міг прийти, зайти в Божий храм, помолитися, побути наодинці, поспілкуватися з Богом. Проєкт каплички запозичили у колег з Солотвина та у короткі терміни його реалізували. Окрім самої будівлі, небайдужі громадяни провели облаштування благоустрою. У мене є друг, вони троє побудували таку один в один капличку в Солотвіні. Я там подивився і виникла така в нас ідея побудувати таке в Тячеві тут. Капличку ми побудували досить швидко, бо були у нас майстри, які вже будували Солотвінську, проєкт був готовий. Але довго затягнулося, поки ми тут зробили благоустрій, тому що тут зросли дерева, старі дерева, треба було узгодити все з міською радою, ці дерева всі убрати, посадити, завести ґрунт тут, бо тут завезлося дуже багато землі, посадити якісь дерева. Сьогодні бійцям як ніколи потрібна не лише фізична, але й духовна підтримка, кажуть святі отці. Тому новозбудована капличка стане для прикордонників осередком для духовного збагачення та можливістю поспілкуватися з Богом. Це таке місце, де військовослужбовець зможе собі прийти і сказати Богові то, що він не може сказати побратиму, то, що він не може сказати керівнику, зрештою, то, що не може сказати капелану. Це таке інтимне місце неба на землі. Це така гора Тавор, знаєте, на яку людина приходить і дивується, що все-таки є, існує якась та вища світла сила, яка утримує його тут при житті, яка провадить його, яка йому допомагає. Тому такі каплиці потрібні. Освячена в честь пророка Іллі буде отим центром духовності, буде тою можливістю кожному військовому, який виконує свої обов'язки тут, несучи службу на кордоні, прийти, помолитися, поспілкуватися з Богом, знайти свої відносини особисті. Адже ми розуміємо, що молитва – це є наша розмова з Богом. Серед бійців чимало учасників бойових дій, тих, хто пройшов пекло війни. Тому у новозбудованій капличці захисники та захисниці матимуть можливість лікувати душевні рани.